У Запоріжжі позапланово перевіряють 4 підприємства, розташовані у Шевченківському та Заводському районах. Вони, ймовірно, можуть бути джерелами неприємного смороду, на який скаржаться містяни. Про це сказав виконувач обов'язків начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан під час наради, яка відбулася в Запорізькій міськраді за участі представників підприємств міста та міської влади. На ці 4 суб'єкта нами було подано до Міністерства екології і природних ресурсів звернення на отримання погодження про внепланову перевірку. На сьогоднішній день погодження отримані. По двом підприємствам ми вже проводимо перевірки. Вони йдуть вчора, сьогодні. І також будемо з понеділка заходити ще на підприємство. За всіма фактами порушені кримінальні провадження. По деяких вже кримінальних провадженнях проведені відповідні слідчі дії із залученням представників екоінспекції. Ми взяли лабораторні заміри викидів зі стаціонарних джерел. І на цей час те, що ми наміряли, тільки інженерно-екологічна експертиза зможе нам відповісти фахово, чи є це загроза для довкілля, тобто чи передбачає це кримінальну відповідальність чи ні. І на підставі цих матеріалів будуть вже зроблені юридичні висновки. Під час наради було вирішено створити робочу групу задля реагування на звернення громадян. У її складі будуть екологи, правоохоронці, юристи, науковці та представники підприємств. Якщо у нас все добре, якщо у нас все є, є у нас і очисні споруди, є у нас і пили, і гази, і все, то давайте, чого у нас тоді проблеми? Є депутати наші, місцеві, у нас є сьогодні голова нашої комісії екологічної. Я думаю, що ми все ж таки створюємо робочу групу, будь ласка, створюйте її під моїм головуванням, і ми визначимо дорожню карту, правильно ж ти розумієш? Піднімемо всі ті матеріали, які вже маються, які вже є досвід, і давайте будемо потихеньку відпрацьовувати. За 2 роки після мітингу під стінами обласної державної адміністрації «Маю право дихати» питання екологічної ситуації у Запоріжжі не зрушили ані на крок, каже екоактивістка Тетяна Ярмохіна. Ще Володимир Буряк в цьому ж залі зібрав представників заводів, і теж вони прийняли рішення якось звітувати про викиди і заглохло, нічого не прийнято мерією. У всіх все хорошо, а дихати нема чим. Ну так може якось вирішувати, вже почати вирішувати. Щоб ми почали робити конкретні кроки по тому, щоб оздоровлення цього повітря в Запоріжжі вже почалося.